Fighting next to his brother makes it easier for Dayat, easier for Evehen, he told Reuters. I'm less worried because I know he's just next to me. He's not somewhere else, I don't need to call him. We help each other out and pull through together, he said. The brother's parents' parents are constantly worried about the two, especially when there's no phone connection while they're fighting. Whenever we don't message them for more than an hour, they're immediately asking if anything happened. But sometimes we're just out of the zone, without connection, Evehen explained. The Panzerhaubitz 2000 they use is one of the most powerful artillery weapons in Bundeswehr inventories and can hit targets at a distance of up to 40 kilometers, 25 miles. Ситуація тяжка зараз. Тобто вони прориваються, спробують прориватися. Працюємо, працюємо 24 на 7. Тобто розвідка дає цілі, обчислюють, ми працюємо. Ну, дуже багато цілей, багато розводів, піхота, лізе їхня. Тобто по всьому працюємо. Це вже військові будні, тут вже в небесах. Зранку, як все розпочалося, ми відразу пішли до воєнкомату і попали в нашу бригаду. Так і разом і йдемо вже рік. З першого дня, так. Да. Да, з першого дня війни. Батьків. Да. Не маєте сестричок? Ні. І менше переживаєш, все-таки він поряд, ти знаєш. Що він цілий, знаєш. Що не десь там. Колись там подзвонив і все-таки поряд. Друг другу допомагаємо, тягнемося. Це у вас їжа тут? Так, да. Столова. Це у нас. Тому що коли виїжджаємо, ми не знаємо, наскільки ми виїжджаємо. То це може день, а може тиждень, а може і навіть два тижні. Два сина і два сина на війні переживають дуже сильно. Тому що кожна година, якщо вони там не на зв'язі, то вони вже що там трапилось, де там. Ну, але інколи таке ж буває, що немає зв'язку, то взагалі. Нам видалась така можливість поїхати в Германію та відучитися на отаких от панцирях, що ми, в принципі, добре зробили. Нам в Німеччині казали, що ми одні з найкращих учнів були. Це було дуже круто. І ось з листопада ми тут, знову на Донбасі, вже другий раз. І по сьогодні виконуємо бойові завдання. Десять минут? Да. Інколи. Ну, інколи. Не завжди, але... Ну, наливай. У нас, бачите, вчора приїхала волонтерочка. Так. Баранечки. Yes. То, щоб не загубити. Так. Що має мати своє місце? Так. Ну, вони просто іноді на землі.